Угу. Добре, то тоді розповідай, да, з чим ти до нас прийшла, чи ми можемо тобі допомогти. Проблема в мене з сином молодшим. Він зустрічався з дівчинкою майже 3,5 роки. Було в них все добре. Потім раптово він її не то що кинув, він їй ще якийсь час голову морочив, почав зустрічатися з 15-річною дівчиною. З дівчиною зовсім, скажімо так, неприємної поведінки. Тобто в 15 років вона вже пройшла і Рим, і Крим, і мідні труби, як то кажуть. Чоловіків, хлопців перебирає як рукавичками, курить, п'є, як рота відкрила, так і нецензурщина полилася. І він взагалі перестав нас чути, перестав спілкуватися. Зараз трішечки таке наладжується в нас відносини, але це зовсім не та дитина, що ми звикли. Він взагалі не такий. Він може образити, може причинити біль і навіть не шкодує про це. Тобто в нього психіка зовсім змінилася. Це зовсім не та дитина, що була, скажімо так, 4 місяці назад. Леся, а скажи, що ти хочеш от, замість цієї дитини? От, що ти хочеш, щоб як було? Я хочу, щоб вернулася моя дитина. Щоб, я так думаю, що там щось не те. Там якесь було або, тому що, ну, я розумію все. В мене є старший син. Він також зустрічався, потім закохувався в другу дівчину, але він такого не творив. З ним можливо було поговорити. Він чув нас, принаймні він вислуховував. Це взагалі не йде на контакт. І постійно якась з'явилася в нього агресія, що дитина взагалі була дуже лагідна, домашня, мамина така, він міг на ручки до мене залізти, він йде на роботу, мене поцілує, прийде з роботи, він мене поцілує. Зараз він іде на роботу чи приходить, він може взагалі пройти мимо, як наче нас немає. Те саме з батьком. Ну там трішки, бо вони працюють разом, то вони мусять спілкуватися. Але так само на таких, на повишених, на агресивних тонах. Леся, підкажи ім'я Валерій. сина. Валерій. А батько його? Олександр. А дівчинку, то, що була? Та, що була, Альона. І та, що зараз? Зейнаб. Вона напівтуркеня. І скажи тоді, Леся, який найкращий результат ти б хотіла б отримати від нашої сеансу? Ну, взагалі я б хотіла, щоб він залишив оцю Зейнаб і ну, це взагалі за гранню можливості, щоб він повернувся до тієї дівчинки, що він зустрічався. Ну, вплинути на нього ми не можемо, а от що б ти б хотіла там подивитися, може щось прибрати, якщо щось там є там, щось передати йому. Передати йому до свідомості, щоб він вислухав хоча б батьків, щоб він зрозумів, що ми від нього хочемо. Ми не бажаємо йому зла. А з тією дівчинкою я бачу, що там щастя в нього не буде. Вона його не любить, вона його не поважає, вона його не цінує, вона його просто використовує. У нього непогана зарплатня, в нього своя машина. Тобто вона його розглядує, як вона дзвонила своєму там колишній, до неї дзвонив, вона сказала: вибач, я знайшла собі лашка з машиною. То вибачте, які тут почуття? Про які почуття можуть бути мови? Я хочу скажи, от що ти хочеш там подивитися, зробити от на тонкому плані, да, от протягом нашого сеансу?
Я хочу дізнатися, чи дійсно в нього є до неї почуття якісь, чи це все примарене, чи можливо це якесь навіювання, чи можливо це щось незрозуміле. І якщо ти дізнаєш, ну і ми дізнаємося, що є, то що? Не знаю. Ну, Буду що ти хочеш з сподіватися. цим зробити? Ну, щоб ми допомогли йому зробити, що ти хочеш? Що я хочу? Щоб він поняв, що ті відносини ні до чого не ведуть. Угу. І тоді який найкращим результатом буде все ж таки наш сеанс для тебе? От саме сеанс. Не те, що ти хочеш, щоб там ось там от він уйшов, а от саме наш сеанс, от протягом там години він буде, от у кінці, який найкращий результат буде? Його мізки стали на місце. Включилися. І як Бо, ти для себе зрозумієш, що отримала цей результат? ну, я так думаю, що в першу чергу по його поведінці. По якій самій поведінці? Як ти хочеш, щоб він почав себе поводити? Я навіть не знаю. Ну, можливо, щоб він хоча б сів, поговорив з нами. Угу. Тобто, як я розумію, да, і поправ мене, що найкращим результатом буде це, коли син прийде і просто з вами побалакає. Ну, принаймні, хоча б побалакали, так. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так? Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Валерія. 1, 2, 3. Валерій. Я бачу, що хтось його накрив, ось так, як чорним ковпаком. Зверху хтось знаходиться в секторі магії. Але спершу я хочу сказати, треба буде подивитися цей момент. Я побачила усміхнене обличчя її доньки, Лесіної дочки, Альони. Угу. Чому ти це побачила? Ну, я не знаю чому. Після того я побачила, як вона ось тут знаходиться, а хтось на нього накинув такий чорний, як мішок, зав'язав на рівні кісточок на ногах, і він ніби впав. Тобто я бачу, що тут дві якісь події, тому що Альона знаходиться ніби в секторі магії, але це не вона. Тобто вона ось тут знаходиться. Вона так якби прийшла перша на мій сеанс. То так часто буває, як душі, які потребують звільнення, вони приходять без запрошення, і ось вона прийшла. Так, я зараз з нею поговорю, я їй передам, що вона може подивитися наш сеанс, може бути присутньою, але нехай відійде подалі і повище піднімається. Бо вона постійно каже, я тут, я тут. І я бачу, що від нього йде ось такий, як спіраль, сектор магії. І вона теж там прив'язана. Вона піднялась вище і спостерігає, ніби в підзорну трубу спостерігає. Там, де я їй сказала бути, вона там знаходиться. Тобто в безпечному місці. Але тут щитується дуже зябко і холодно, і тут щитується морок. Він знаходиться повністю, я його ще не бачу. Зараз я від'єднаюсь від Альони, я їй передаю інформацію, що ми, якщо вона має бажання, попрацюємо з нею окремо. Так, вона активно зі мною розмовляє. Так, тепер Від'єднайся від мене, повернись до Так, я Валерія. це зробила. Він знаходиться як в перевернутому стані, догори ногами. То хтось як накинув на нього, і він перевернувся догори ногами, і фактично знаходиться в секторі магії.
отам, де був цей зашморг. І в нього дуже активний ось цей прив'язка магічна. Зараз я його питаюся, чому це він догори ногами. І зараз я не можу його обличчя побачити. Я хотіла тебе дізнатися, чи можеш ти читати Так. його ДНК, Валерій? Він чи дуже ні? маленький, весь чорний, ось так от, і де руки, ось так все мотузкою затягнуто. Ну, голова витягнута на довгій шиї догори. Дуже так, я щитую його ефірне ДНК. Він просто як зникає, як туди вниз, в нижній портал його душа уходить. Зараз я йому передаю, щоб він піднімався догори і показую, де його сестра, що він може намагатися, ось він виходить з цього, і в нього з'являються крила. І ось він стає. І Що там? стає, і я бачу, зараз, одну секундочку. Так, це він. Угу. Запитаю у нього дозволу попрацювати з місцем і для нього. Він каже, що він не може від неї відв'язатися, в нього якийсь контракт. Зараз считаю його ефірне ДНК. Так, це він. Тепер точно. Я питаюся, чи дає він дозвіл попрацювати з ним і для нього. Він звинувачує сестру. Показує догори, де вона знаходиться, і каже, що вона в усьому винна. Я кажу, що насправді він приймав всі рішення, і зараз він може вирішити всі його проблеми, якщо він дає згоду попрацювати з ним. Я йому передаю, що я його тьотя, чи він пригадує мене. Так, він мене пригадує. Я питаюся, чи можу йому допомогти вибратися з цього. Так, він дає Щоб- дозвіл попрацювати з ним, так? Чудово. Тоді з чого краще розпочати, що найбільш заважає? Ось цей просто відкритий портал. Треба подивитися в нього, зняти спершу магію, що то за магія, і підключка до ніг із сектору інтерферентів. До нього так якби якісь сутності підбираються, як ніби такі люди, як привиди, лізуть до нього, до ніг. Я наказую того, хто знаходиться в секторі магії, проявитися. Так, у нього руки зв'язані, і ця підключка його так сильно смикнула, підтягнула, проявляється. Хто власник цієї підключки? Я наказую проявитися. Проявляється дівчина, вона виглядає, це як бездушна, як біоробот, вона виглядає як нібито із дерев'яна, як ніби зроблена із дерева, червона косинка. Тобто вона магічить, але насправді це людина без людської душі. Угу. Що вона робить у просторі, Валерія? Так, треба ім'я її. Наказує відповідати, хто вона така. Вона каже, що вона мені не скаже, кидається в мене якимось болотом, каже, що я Гедота. Я їй наказую замовкнути. А як ту дівчину звати, зараз я звірю? Зайнаб. Я їй показую, чи то її ім'я.
Так, то Да. її ім'я, вона відразу зменшилась. Мгм. Наказую відповідати, що вона робить у просторі Валерії. Вона показує, що в неї рука така, як крючок, і вона так зачепила його. І так і каже, він має машину. Мгм. Вона А на каже, що вона? він мій дружок. Коли вона вперше з'явилася в його просторі? Я бачу, що вона гадає на карти. Вона гадає або на карти, або вона має ось ці здібності відьмівські якісь, і вона ось так дивиться, вона серед багатьох вибирає. Вона планує вийти за нього заміж. Мгм. А на Зараз я подивлюся, чи вона робить якийсь ритуал. Мгм. Так, зараз почищу простір, все почорніло. Мгм. Тепер тільки пішло ім'я Зайнак Зайнаб. чи Зайнаб. Мгм. Подивись, чи Так, робила вона вона щитується. магію? Зараз, одну секундочку, щитується як проститутка. М. Я бачу, що вона робить якийсь ритуал. Вона присіла і треба подивитись, що вона робить. В ефірному просторі це виглядає, ніби вона якимось на інструменті грає, на якомусь. Що відбувалося на фізичному? На фізиці. Я не знаю, що на фізиці. Я бачу, що в ефірному просторі після цього вона ніби мітку причепила до ефірного простору Валерія, і в неї від її там, де жіночий орган, то в неї щитується як член. Тобто вона має насильницьку природу, і вона не є людина. Вона, це, як кажуть, зомбі, біоробот, тобто набір програм. В неї немає людської душі взагалі. Тобто ось цей от набір, ніби як дерев'яна, ніби щось отаке, знаєш, на людину не схоже зовсім. Тобто це так біоробот щитується. І вона поставила на ньому мітку. Зараз я їй наказую відповідати, що вона зробила, щоб захопити Валерія. Да, наказую відповідати. Вона каже, що вона його одурачила. Мгм. Я його, каже, прицькувала, ось так, і показує на її статеві органи. Мгм. Вона каже, що вона його захопила його душу. Мгм. Так, вона використовувала карти, магію. Вікторія, а на що вона притягнулася? Ну, дивися, зараз ми це не побачимо. Давай спершу нехай, я зараз спитаюся у Валерію, чи він бачить це. Цю магію. Так. Чи бачить Валерій? Бо вона в магічному секторі і вона має піти. Я бачу, так, він бачить. Ну, так як, знаєш, трошки туго йде, бо його свідомості немає, але все рівно. І я бачу, що Мгм. там є якесь рішення, і я бачу, що він її поцілував. Там чорний поцілунок. Мгм. Чи виник якийсь контракт при цьому поцілунку? Зараз я спитаюся, на що він погодився. Мгм. А він каже, забути Лесю.
Я питаюсь, хто така Леся? А він каже, що це його мама. Каже, що вона його народила і вона його зрадила. Я питаюся, як вона його зрадила? А він показує в секторі магії знаходиться його. Я бачу, що він каже, що вона його віддала в інкубатор. Каже, що вони з мене витягли душу. Я питаюся, хто вони? Так, зараз одну секундочку, бо там вилазить якась сутність із сектору інтерферентів, як чорний, величезний, чи то паук, чи то з такими клешнями якийсь осьминог. Я його закриваю, і давай ми з ним попрацюємо потім, з цими. Я передаю Валерію, що він просто може, чи бачить він, до чого це призвело, і що ця дівчина гадає, вона ворожить на нього. Вона ніби йому вкладає щось в рот. Чи бачить він цей вплив цієї дівчинки на нього? Він каже, що він усвідомлює її вплив. А я передаю, що вона порушила його особисті кордони, вона наклеїла ось цей ярлик, вона використовувала магію, і він може наказати їй прибрати цю магію, бо він жива священна душа, і ніхто не має права порушувати його особистісних кордонів. Я бачу, як його енергосфера так наповнюється енергією. Я кажу, що вона знаходиться в його енергосфері, вона його використовує, він це бачив, то вона нехай забирає карму, бо карму ніхто не відміняв. Хай він може наказати, хай вона забирає особисто її руками всі ці принади, чим вона його спокушала, всю ту магію, насилля, той гіпноз, і хай приміняє до неї, а він нехай почистить його енергопростір, а всі оці енергії і її, яка залізла в його простір, може просто знищити, спалити і забрати всю його втрачену енергію. Ось я його бачу, він повертається. Тепер я його обличчя бачу. Він втратив свою особистість у стосунках з нею. Піднімається догори. Я передаю, щоб він очистив весь його енергопростір від присутності будь-яких прив'язок, підключок, від енергій цієї дівчини. Нагадай, як її звати? Зайнаб. Бо постійно воно пропадає. Так. А Вікторія, перевір, чи ще залишились якісь зачіпки, по яким вона може повернутися у його простір? Я бачу, що зачіпкою є, я чую, трагедія життя. Це той момент, коли він народився, і цей блок материнської зради, цей психологічний блок, який натягнув таку ж зраду по відношенню вже до його коханої дівчини. Ось, але ще там хтось є, хто натягує ковпак чорний на нього. Зараз ми будемо дивитися, знову проявляється. Я те заморожую, а ось цю ситуацію хочу продивитися, де в нього зупинилося сердечко. Він такий малесенький. І я бачу, як ось ця чорна плямка, така ж сама, як ця дівчина приліпила. Тобто ось ці маніпулятори, агресори, вони завжди притягуються на якісь внутрішні блоки.
І ця зрада притягнулася на ту зраду. Зараз я поговорю з цією дитинкою і подивлюся, що відбувалося в ефірному просторі. Коли, так, зараз я повернусь назад. Коли Леся його родила, коли вона його народжувала, то до дитини приєдналася сутність. І що це за сутність наказує її прабабці? Так, він щитується дух егоїзму. Так, хто він такий? Так, наказує йому відповідати, хто він такий. Я чую, що це дух перевтілення, це як субособистість, субстанція з минулого життя. Тобто це енергоінформаційний двійник, оця темна сторона, вона проявилася, і підключка, у нього підключка до антисвіту. Мгм. В чому суть цієї підключки? Я чую забирати енергію. І коли вона вперше з'явилася в просторі Валерії? Він каже, що тоді, коли він був богатирем. Знайди той момент, коли ця підключка вперше з'явилась у Валерії. Що відбувалося на ефірному просторі? Зараз я бачу, що це відбувалося під час вагітності. Мгм. Я бачу, що це втілення. Поки що ці блоки не пускають в минуле. Я чую його звуки, що він чує там у водичці. Він. Мгм. І І така коли з'явилася? на спину, де спина у нього, там така підключка в сектор магії. І в секторі магії ось так хтось робить, як висмоктує енергію. Хто знаходиться в секторі магії, я наказую проявитися. Так, дуже дивна штука. Там зчитується родовий егрегор, і я там бачу цьому, воно виглядає ось так, як ніби таке, як гілки, такі чорні, які оплутують ніби кулю таку. Ось ці гілки. І бачу там обличчя Олександра, його батька, і його матері, Олександрової матері, тобто бабці. Мгм. І бачу в тому егрегорі, тобто вони знаходяться інформаційно по відношенню до Валерія в секторі магії, тобто насильницьку якусь інформацію передають йому. І бачу, що там знаходиться якась подія, ніби хтось копає лопатою. Якась жінка, зараз я подивлюся, хто. А потім загортає, щось закопала, якесь там обличчя. Зараз спитаюся, Що що це це за таке. жінка, да, і що вона робить? Це прабабця його бабці по батьковій лінії. Вона когось закопала, і там таке обличчя. Зараз я подивлюся. О, я бачу, що вона закопала дитину і так співає, такий, як потойбічний звук якийсь такий. Так, вона вбила немовля.
А це немовля, це був Валерій. Ось я бачу, іде підключка прямо в цей боксик, де дитину поклали, коли серце зупинилося. Та сама підключка. Я бачу, що вона постійно говорить, що вона поховала сина. І що відбувається в ефірному просторі, коли вона це робить? Так, зараз я хочу подивитися. Вона так якби зробила, я бачу, що вона ось так його витискає із себе. Це як пологи, як передчасні пологи, або викликає передчасні пологи, щоб знищити дитину. І я бачу, вона його закопує, але дитина це все усвідомлює душа. Я бачу, що коли вона його закопала, то ця душа була впереміжку із ось так якось, з цими негативними енергіями. І я бачу, що чую, перехоплення влади над душами наступних поколінь. Так, зараз я подивлюся, що трапилося з душею. Так і звучить, Валерій, що з Що ним трапилось? сталося. Я бачу, що він Який- відправляється від цього трупика, його затягує. Тобто він як щитується передчасно народжений, і він іде в нижні світи, в нижні простори, просто так просочується, і там потрапляє в якийсь пристрій, де з нього, в його душі, ніби роблять таку як ниточку. А що це за пристрій? В чому його суть? Так, це такий егрегор страждань. Я чую, що це егрегор передчасних пологів. Там знаходяться діти, душі дітей, які не змогли піднятися до гори. Я чую, втратили свободу по волі матері. Оце в нього прописано на генетичному рівні. Зрада від з материнського боку. Чи І бачить це проявилося, так, зараз. Це проявилося, власне, тоді, коли оця дівчина з'явилася, вона як тригернула його, знаєш? Зайнаб, так. Я зараз питаюся, чи він бачить те, що сталося. А він руки протягує і каже, це я, це я. Я йому передаю, що він насправді зараз живий і здоровий. Його мама, тато, бабця, всі його люблять, і ми його любимо всі. І зараз це нічого йому не страшно. Нехай він виходить з того світу. Я бачу, що він так би відвертає таку кам'яну брилу, так як надгробок. Я передаю, щоб він вставав. І він, коли встає, то з нього злітають ось ці енергії чорні, які були з ним змішані. Тепер я дивлюся, а в нього до спини така гофрована підключка в сектор інтерферентів. Я передаю йому зараз, заморожу цю ситуацію, щоб він пробачив свою маму і що він може вирішити народитися вчасно і бути живою дитиною. У ефірному просторі можна все змінити. Я бачу, як він народився, бігає там хлопчиком, і ця магія впливу просто лопнула і зруйнувалася. Так, передаю, щоб він почистив усе, увесь простір. Чи простив він Лесю? Чи немає в нього вже до неї? Ну, дивися, зараз я не хочу від'єднуватися
бо в нього до спини йде така, як Мгм. гофрована сіра штука. Тоді давай розглянемо підключку. Да. Так. Хто власник цієї підключки, наказує появитися. Бачу, що воно, ця підключка йде в такий в секторі інтерферентів, в такий шар якийсь дивний. Підключка за виглядає штучною. Такої я не бачила ні разу ще. І таких куль в секторі інтерферентів я теж ніколи ще не бачила. Воно виглядає як штучна, і я чую штучна душа, відштукована душа. Це виглядає так відштукована. Я подумала, що це таке. Це як жінка масло б'є, то вона отак його в банці колотить, і стікає молоко витікає, а там сметана перетворюється в масло. І я чую, що це егрегор відштуковування душі. Так. А Як хто це ж впливає підключить? на Валерія? Зараз. Ця підключка? Як це впливає? Мгм. Я чую маразм. Тобто втрата здатності сприймати багатомірний світ і світ любові, гармонії. Я чую втрата себе, втрата гармонії, і його душа знаходиться ось там, десь ще нижче. Ось я чую відштуковування душі. Що це за шар? Сектор інтерферентів, куди ця підключка виходить. Я зараз дивлюся, це як егрегоріальна структура, але до неї йде підключка знову ж таки в сектор магії. Я бачу, що в секторі магії знову ця зураб крутиться, ніби на одній нозі, і ось вона дерев'яна, вона не людина. Тому то в неї щитувались, вибачаюсь, не жіночі статеві органи, а чоловічі. Вікторія, хто власник цієї фігури Зайнаб? Що? Хто власник цієї Зайнаб? Його робота? Я наказую не появитися. Я не розумію, що питання. Ти Це кажеш, її що ця енергетична сутність. Це її енергетична сутність. Ти хочеш, щоб я подивилася, до кого вона підключена? Ні, давай не будемо дивитися. Повернись знову до цієї підключки на спині, до цього шару в інтерференті. Так, я бачу, що це іде взаємодія його і її ім'я постійно зникає. Вона так якби стирає його не існує, тому що це імена дають живим, а мертві імен не мають. А вона в ефірному просторі щитується як мертва, неіснуюча, тому що її перспектива це є розкладання душі і смерть. Тому її так якби в живому просторі не існує. Коли ця підключка на спині і цей шар у секторі інтерферентів вперше з'явився в ефірному просторі Валерії? Я бачу цей поцілунок. Він щитується поцілунок зради. Чи бачить Валерій, що трапилось під час цього поцілунку, цю підключку, цей шар? Він каже, що він не хоче на це дивитися, і я бачу, що перед його очима ось так, ніби такі, як плями чорні. Я йому показую, що на його особистість, на його свободу зазіхнули чорні енергії. Ніхто не має права вирішувати замість нього. Він каже, так, я її поцілував. Що він має право прибратися з цього простору? Наказуєте власникам забирати це? Так, я бачу, як
ця дівчина ніби намотує, забирає цю енергію. Я йому передаю, що він може наказати їй забрати будь-яку на нього дію. Нехай віддає її карму і призиває карму на неї за всі її вплив, за всі ці дії, за всі магічні магії, що вона робила, і наказує прибиратися з його простору. Так. Все потемніло, знову з'являється Альона з таким чорним мішком. Почистимо простір. Зараз я чищу простір і спитаюся у Альони, що вона хоче сказати. А вона каже, що вона його накрила ковпаком. І показує, що у неї такий білий ковпак, який подібний як презерватив. Гіпнотичний вплив. Вона під гіпнозом, а на нього одягла такий же презерватив чорний. І каже, магічний ритуал церкви. Я бачу церкву, і там ходить такий священник. Він зовсім не священник. У нього підключка така ж сама, як у цієї Зураб чи Зурак, як її там звати? Зайнаб. Зайнак. Така сама підключка. Ось чому ця дівчина підключилася до нього. І ось цей, він щитується як служитель культу, служитель сатани. І у нього в ефірному просторі є такий як годинник, як кишеньковий годинник, де він спостерігає за тими душами, які до нього потрапляють на кодування. Він закодував його душу. Я бачу, що він дає якусь штучку, якусь присфіру в рот, точно так же, як вона йому вкладала щось. Отак само він вкладає в рот Валерія, а Валерій ніби на коліна став. Так. А Альона, вона повністю під гіпнотичним ковпаком, а він під магічним. Тобто її загіпнотизували, а вона його так якби змусила, ну це так програми працюють, іти проти своїх, здавати своїх же. І він включився в карусель, взаємодій з цими енергіями. Він включився в ту матрицю здійснення різних подій. Воля відключилася, і, власне, там відбувся цей ритуал посвячення в це таємне братство, до якого належить цей священник. Як це вплинуло на Валерія? Ну, він втягнувся, я чую, в проституцію. Ось цю духовну проституцію і на фізиці, в зраду в цю це все і притягнулося. Чи бачить це Валерій, до чого призвело? Так, він бачить, він буквально кричить: так, це він. І я бачу, що в секторі магії з'являється той самий спрут, що я бачила на початку з такими лапами чорними. А це якраз і є синонім або цієї матриці, або колеса сансари, коли людину просто затягують ці всі програми і починають впливати на нього. І це супроводжується повною втратою волі. Чи усвідомлює зараз Валерій, до чого призвело це його хрещення? Він каже так і махає головою, а у нього на голові як якась чорна шапка, якийсь імплант. І там бачу, що там буквально так якби ось цей спрут звив гніздо.
Мгм. І в чому суть цього імпланту, цієї шапки? Я чую розчавити, ось так от. Розчавити розум, вичавити душу, обмежити в діях. І чую проституція. Коли вперше з'явилася ця шапка, цей імплант у Валерії? Я бачу, що це під час хрещення, коли він чи то руку цілує, він схилив свою, так якби коліно, схилився перед ось цим масоном. Цей священник, він е, без штанів в ефірному плані, так як масони, з тим своїм пусюном, підключка до цього. І у нього ж така сама шапка на голові, а у вигляді кремлівської, якби церква якась кремлівська, щитується пропаганда. Тобто це не є релігійна організація, насправді це є якась політична секта чи влада. Не знаю, до кого він там ходив. Але в ефірному плані він пішов так якби не до Бога, а він пішов до людини. І якщо людина належить до якоїсь секти, то це означає, що він якби прийняв на себе і став співучасником тої групи, організації чи секти. Бачить і усвідомлює Валерій, куди він потрапив, Він як це показує, вплинуло на так, він нього. показує таку петлю на шиї, яка тягне його ось так до інтерферентів, власне, те, що його перевернуло з ніг на голову, і тягне той величезний хрест, який там є. Так, воно і звучить християнство, і воно є частиною ось цього спрута. Тобто це той спрут, це і є те християнство. То назначення Передай Валерію, що він може відмінити це рішення, проходити це хрещення і прибирати з я цього бачу, простору всі. так, я бачу ту ситуацію, де він стоїть із сестрою, і він дивиться, а в нього і він помічає ці програми чорні, ці програми рабства. Ну, звучить раболепіє, да? Перед тим священником, який стоїть в ефірному просторі. Тобто наша душа насправді знає все, і він на рівні підсвідомості, на рівні душі, те, що я бачу, то він бачить, але заглушує свою волю. І він що бачить? Він бачить у цього якогось диявола, масона, який стоїть без штанів, з тим пісюном, з тими ритуалами, чадить там щось, і він на це погоджується. І я бачу, що це його притягнулося все-таки на цю зупинку серця. Ось там криється якийсь контракт. Дивиться, зараз, одну секундочку, він повертається і дивиться на Альонку. А Альонка як зазомбована під цим білим презервативом стоїть. Читає ніби якусь книжечку, як монотонно повторює якусь чи молитву, чи щось таке. Тобто вона зазомбована, в неї відкритий портал теж, їй треба зомбі зняти. Їх хтось загіпнотизував. Так, я чую пситехнології. Слухаю. Це буде окремо з Оленкою попрацюємо? Так, окремо, звичайно. Тоді повернись до Валерія, ти всього цього мішка на ньому, на ці шапки на голові. І Так. нехай він додивляється цього рішення проходити цей ритуал хрещення і прибирає все це з свого просторі, облічає цього священника, хто він такий, пусть передає інформацію. Я йому передаю, що якщо він хоче, він це все може зробити. Він каже, що він хоче. Я бачу, як він піднімається як богатир. Тобто
Я бачу, що на нього йде просто як напад. Охоронці вони щитуються, які в лабіринті душі, так? Душі там пильнують. Я передаю, що він може відмовитися, і я бачу, як він стає з колін і тормосить Оленку. Так. Бачу їх в кімнаті, і вони розмовляють. Коли вони розмовляють, то в ньому спрацьовують оці програми камінь, ножиці, бумага. Знаєш, вони викидають пальці. Я йому передаю, щоб він включив свою волю і виключив цю програму випадковості. І тут я бачу той блок проявився, де в нього зупинилося серце. Я бачу, що відразу проявилася ця підключка. Ага, сіру підключку оцю нехай він прибирає. Я йому кажу, щоб він наказував цій дівчині і тому священнику, який цьому передував, забирали всі ті підключки. Ось він виходить з цього егрегору бездушних людей, піднімається догори. І я передаю інформацію матері його, Лесі, коли вона його родить, щоб вона звернула увагу, що її дитина в небезпеці, а вона зосереджена на собі і на своїх болях, а не на дитині. Вона не розмовляє з дитиною і не думає про дитину, вона не охороняє його. Я кажу, що вона може відмінити і забрати дитиночку під свою охорону і наказати ось цим всім інтерферентам прибрати ті підключки. Ну, то Леську треба почистити. Так, Вікторія, ти ще казала, що коли була зупинка серця, що там є контракт. Подивись. Чи є зараз цей контракт? Зараз я подивлюся, що відбувалося в той момент. Бо зараз зараз я зайшла в попередню ситуацію, коли Леся його народила. І якщо вона змінить цю ситуацію на благополуччя і візьме дитину під свою охорону, то і сердечко у нього не зупиниться. Тому що він вже відмінив тебе своє поховання в попередньому випадку, в попередньому житті. І я йому передаю інформацію, що він може почистити його енергопростір від батьківських і материнських родових негативних програм і приймати тільки те світле і чисте, що має кожна жива душа, а ось ці програми відмовлятися від них. Він відмовляється? Я бачу, що Леся його ніби от витягує і він повертається знову так якби до народження. Тобто з цього моменту, де він під цим лежить, вона його забирає, вона його бере, та якби під охорону, годує його. Я йому передаю, що Леся, його мама, це цілий всесвіт. Вона любить його, і цілий всесвіт його любить. Нехай він переведе свою увагу до всесвіту, добра, життя, гармонії і від'єднується від цієї егоїстичної субстанції, яка намагається взяти волю над його волею. Знову бачу в секторі магії копає і достала контракт. Та жінка, яка його закопала. В чому суть цього контракту? Суть контракту – це її контракт ніби, що вона каже, що вона віддала його,
але чомусь його внуком називає. Каже, на Поталу. Я їй передаю. Так, це його ось ця бабця, так? Ну так, 4-те покоління, ось вона. По батьківській лінії. Передавайте інформацію. Цей контракт про всі наслідки. Вона стоїть і дивиться на цю мертву дитину. Каже, я його не знаю. Я кажу їй, щоб вона розділила ці негативні чорні енергії від того її світлої душі. І чи знає вона цю сяючу душу? Так, вона її знає, вона її схопила і понесла в сектор первотворця. Тобто ця відчуженість, це, власне, ось цю відчуженість і ці програми негативні, вони щитуються, як спотворюють дійсність. Що відбувається зараз? Так, зараз я подивлюся на Валерій стоїть і правою рукою ось так дивиться на те немовля. Ось так його тримає, а воно таке, знаєш, як неживе. А він так його тримає і дивиться. Я питаюся, чи то він. А він каже, що то він колишній, і каже прийдешній. Я кажу, що прийдешній – це те, що він зараз може змінити всю ситуацію і бути зараз тут, і зараз в гармонії, в щасті, і відмовитися в тому втіленні, я чую, продавати свою душу. Я бачу, що ось він контракт. Ось він. Ось я бачу, як душа, яка потрапила в той егрегор, де поневолені ненароджені душі, і він стоїть ніби перед такими дверима, як грати тюремні. Він стоїть. Вікторія наказує проявитися всім сторонам цього контракту. З'являється все чорний спрут. Також з'являються такі сутності, як сірих, малюють пришельців. Вони щитуються як служаки, службові якісь. Цей спрут, хто він такий? Ось він на ньому, знаєш, як магічна така енергія, як павуки ніби. Я його так в коробку взяла в прозору. Наказано відповідати, хто він. Щось він говорить. Каже, що чоловічої статі. Це якась енергія, яка діє через гормони чоловічої статі. Я бачу, що це енергоінформаційна якась структура, яка передається, я чую, від Олександра по батьковій лінії. В чому її суть? Сказати важко. Зараз я подивлюся, впливає що це на таке. Валерія? Ну, впливає так, як ми оце бачимо. Вся та ситуація, а суть, ось ця ніби голова, оце передача, ага. Передача цього, воно здається, як родового прокляття із покоління в покоління. Бо я бачу, що це не просто дитина вмерла, а це було так, якби вбивство.
Повторюсь, в чому суть контракту? Суть дуже дивна контракту. Це виглядає так, що ніби він погодився на те, бути посміховищем якимось. Знаєш, як це виглядає? Це виглядає, як ворога вб'ють, а голови потім показують, щоб всі боялися. Я чую наліпити на себе гидоту. Чомусь іде каструвати себе, позбавлення божественної волі. Каструвати себе – це позбавити себе божественної волі. І віддатися на поталу. Тобто безвольно плести за течією, як диктує ось цей антисвіт. Ця вся структура по захопленню божественної душі. Да. Чи бачить Валерій, на що він погодився? Він каже, так я це і маю. Так, він бачить. Передаємо інформацію, що він може від цього відмовитись і розторгнути. Я бачу, як Він він бажає. буквально бере ось цю підключку. Вона як шланг такий до машинки пральної. Прямо такий штучний. Він то відтягує, і я бачу, як ця чорна енергія із голови уходить. Він піднімається догори. Дуже стомлений. Я йому передаю. Я думаю, що ми можемо продовжити в якийсь день. Бо треба більше глибоких аспектів від Лесі. Може, Лесю почистити, я не знаю. Десь так. Піднімається догори. Енергосфера набагато краще вже. І разом підіймаємось догори. Подивись, як він зараз виглядає. У нього енергосфера вже прозора, але я бачу цей вплив. Цей священник ходить у нього в енергопросторі, в секторі магії, і продовжує там йому транслювати всяку всячину. Бо по цим психоемоційним каналам, електричним, енергетичним, воно таке. Я питаюся, чи хоче він бути приймачем, приймати ті всі енергії, які транслює. Це, напевно, московського патріархату була, кремлівська воно йде. Да. Леся каже, що да. Тому що я бачу, що це не є церква, а це є просто пропаганда з використанням пситехнологій. І це є для того, щоб зомбувати людей і робити їх безвольними і бездушними, так як оця дівчина. Чи бачить це Валерій, чи усвідомлює, як це впливає? Так, він бачить, я бачу, як він повертає свою божественну душу. Я йому кажу, щоб він перекрив ось цей магічний потік, щоб він відмінив його рішення. Зчитується вербування в секту якихось прозелітів. Ну і ходять ці це масонська штука. Ніякого відношення до Бога ця релігія не має. Він відмовляється? Я бачу, він відмовляється, кидає. Я йому кажу, що ось цей масон ходить в секторі магії, а значить він порушив божественні кони істини, і я бачу, як з ефірного простору, от звідси падає ось це кадило магнетичне. Ось падає, і він вилітає як ангел догори. Я йому передаю інформацію і кажу, щоб він поговорив з мамою, що він божественна чиста душа, і що головна мета його – зберегти його душу живою. І передаю побажання мами,
тільки добра його для нього і для його майбутнього. І передаю, щоб він ось ці енергії відправляв, темні енергії, в портал на утилізацію. Ну, він це робить. Ну, я тобі скажу, що воно не дуже так часами пропадає, бо немає його волі. Ось, але робота йде, відбувається. Добре. От, Тоді піднімаємось максимально вгору, так. наповнюємося енергією життя, гармонії, радості, Так. світла, благополуччя. Угу. Прощаємось з Так. Валерієм, від єдності від нього. Угу. Перевір свій особистий простір. Так, все чисто. Всі заморожені ситуації прибирай, портали закривай. І тоді я Все на порахую. утилізацію відправляю, очищаю, освячую весь наш простір. Так. Добре. Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю. І почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Ну, так як я і підозрювала, що та дівчина нечиста. Тепер зрозуміло, чому Мона відмовилася допомогти. Тому що в розслідуванні найголовніше не вийти на самого себе. Так? А Мона і є в секті московського цих спецслужб, розумієш? То як вона могла побачити, а основна причина зачіпка, власне, ось це. Потім Альона твоя під ковпаком знаходиться. Так? Тобто мало того, що по цих каналах психонейронних різних транслюють, далі продовжують транслювати ці московські спецслужби, тому що їхня ціль – це підготувати людей до війни в Україні і захопити Україну. І ця пропаганда працює на обидва боки. Одні готові йти вбивати, а другі мусять бути готові прийняти і піддатися. Тому тепер ми бачимо, наскільки потужну зброю використовує Кремль проти українців. Так? І оця церква, це ніякого відношення ні до віри, ні до Бога вона не має. Це все пропаганда московицьких ідей по захопленню України. Чому вони хочуть захопити Україну? Так само, як оця ось дівчина, яка нічого людського в ній не залишилося, а можливо ніколи й не було. Їм потрібна жива енергія живих людей, і вони до них чіпляються. Чим це обертається? Тобто Альона фактично, тому-то вона і з'явилася першою в нашому сеансі, бо на підсвідомому рівні ми всі знаємо, що воно відбувається насправді. І вона відчуває свою провину в цьому і свою відповідальність, і вона сама знаходиться під могутнім впливом магнетичним і гіпнотичним. Тобто там зомбі. Розумієш, тут я згадала ще один нюанс. Вона теж з Оксаною спілкувалася, і їй щось Оксана казала, але вона мені не призналася, Альона. Вона тільки сказала, що вона сама його почистить. Дякую. Тримайся, дякую, що нам довірилась.